Село міського типу Чемерівці, вулиця Хмельницька, маленький будиночок і згорьована жінка. Це мати Романа Гадзіни Надія Петрівна. Вона без зупину плаче за своїм сином. Не вірить у його причетність до зґвалтування. А після його втечі вже зовсім подалася. Не сила, каже, терпіти постійні візити міліціонерів. Ко мені в дверах стояли, я йду в туалет, не заглядають. Я кажу, заходіть, в мене двері все утворені. В мене нема його, вже навіть прийшли мені. Перевертали все в хаті, що я втекла на дорогу. Ось дитина стояла, і вони тут мені чудо робили. Я ж кажу, я вже не годна, ну скоро ти ліпає. О, і вони нісно їздять, і все чіпаються, і все, я не знаю. Вони, от журуся, де, а що він їсть, де він ж? Я не можу, прямо спати не їсти. Надія Петрівна впевнена, місцева міліція має на її сина зуб за його гострий язик. Він тако багато знає. Він вже сидів, мов то йому прийшли, були дівка теж завела така зямпільника на блатхату його, і там казали, що він знасилував. О, а то, то він своє відсидів. От тепер зробили з нього вже гвалтівника, вже дещо бачать, бо він не любить неправди. О, а його не люблять, з'їлася Чемеровецька міліція, Хмельницька, і так, де його хотять, щоб запхати вже. Казали, що довічного йому дадуть. За що йому довічно? Підтримують матір Романа і односельці, однак на камеру не говорять, кажуть, бояться міліцейської розправи. Лише сусідка, бабуся Зіна, все ж сказала нам кілька слів. Що він зробив людям? Що він зробив? Нічого він не зробив. А я не знаю, чого чіпилися його. Не знаю. Балакають, що дитина невинна. Так балакають, все. Не знаю більше нічого. Романа Гадзіну звинувачують у замаху на зґвалтування двох осіб, одна з яких неповнолітня. Слідчий Чемеровецького райвідділку міліції Вадим Зелінський відтворює хід подій. Було відкрите кримінальне провадження за фактом вчинення хуліганства. Таких фактів було два, бійка мала місце в одному із розгоральних закладів СМТ Чемер. За даним фактом Роману Анатолійовичу було повідомлено 9 квітня про підозру у вчиненні хуліганства. Після чого Роман Гадзіна змушував потерпілих забрати заяви з міліції. Як наслідок – нове звинувачення, однак і це його не зупинило. Будучи вже в статусі підозрюваного, 20 квітня він вчинив незаконне проникнення в житлове приміщення із застосуванням психологічного насильства, після чого він вчинив замах на зґвалтування, а також відносно однієї потерпілої після того, як одна потерпіла там. Вибігла, він вчинив замах на зґвалтування відносно іншої потерпілої, яка є неповнолітньою. Усі справи проти чоловіка об'єднали і 22 квітня Романа Гадзіну затримали. Роман Анатолійович апелював на даний запобіжний захід, проте апеляційний суд Хмельницької області, ознайомившись з матеріалами провадження, апеляцію підозрюваного відхилив. Причому на момент спрямування слідчим кримінального провадження до суду Роман Гадзіна вже був у статусі раніше судимого. Гадзіна Роман Анатолійович Городоцьким районним судом був засуджений за статтею 17 частиною 1 статті 117 Кримінального кодексу України. Це замах на зґвалтування. В подальшому 23.03.1999 року Городоцьким районним судом Хмельницької області Гадзіна Роман Анатолійович засуджений за частиною 3 статті 117 Кримінального кодексу України 1960 року. Це знову ж таки був він засуджений за зґвалтування, проте тут вже злочин у нас закінчений. Гадзіна Роман Анатолійович був засуджений за частиною 2 та 3 статей 185, тобто вчинення крадіжок повторно з проникненням в житло. До речі, справи про зґвалтування у криміналістиці вважаються неоднозначними, оскільки провину підозрюваного не завжди можна довести. Проте за втечу з-під варти та збройний напад на конвоїрів Роману Гадзіні у будь-якому разі доведеться відповісти перед законом.